Росіяни почали наземну операцію із захоплення заводу «Азовсталь», але дістають відсіч українських воїнів. Про таке повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Окупанти намагаються вдертися всередину під прикриттям потужних обстрілів авіації та артилерії, аби зламати опір гарнізону. Бійці перебувають у повному оточенні, але дають бій ворогу. На кадрах, опублікованих воїнами Азову, вони йдуть у контрнаступ та відтісняють рашистів. Зараз на Азовсталі дефіцит ліків, харчів та боєприпасів. У Генеральному штабі наголосили, що раніше до Маріуполя доставляли боєприпаси, засоби зв'язку та медикаменти. Але така можливість зникла після того, як інформація про це стала публічною. З метою встановлення повного контролю над містом та придушення спротиву українських захисників і захисниць застосовує стратегічну авіацію. Зважаючи на заходи з евакуації місцевих жителів, слід очікувати нарощування вогневого впливу найближчим часом. На Донецькому напрямку основні зусилля ворог кинув на загарбання Рубіжного. Найзапекліші бої нині точаться саме на Донеччині та Луганщині. За підрахунками Генерального штабу, лише на цій ділянці фронту нашими воїнами напередодні відбито 18 атак ворога. Спалено при цьому ще 13 російських танків, 8 артилерійських систем, 27 броньовиків, 2 спеціальні інженерні машини та 5 автомобілів. На Лиманському напрямку підрозділи ворога намагалися закріпитись в районі населеного пункту Олександрівка. На Бахмутському напрямку окупанти вели штурмові дії у напрямку населеного пункту Оріхове та в районі населеного пункту Комишуваха. Успіху не мали. На Курахівському напрямку ворог вів наступальні дії у напрямку населеного пункту Мар'їнка. Рашисти гатять артилерією по Миколаївщині, аби знищити інфраструктуру та налякати людей. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Безперервними атаками рашисти чинять психологічний тиск, щоб змусити місцевих прийняти руський мір замість страху смерті під обстрілами. У відповідь українська авіація та артилерія завдали напередодні сотню ударів по ворогу. Знищено більше півсотні окупантів та техніку. Тим часом херсонці продовжують чинити опір окупантам. На Херсонщині окупанти усвідомили, що вскочили у законодавчу пастку із псевдореферендумом та включенням області до складу Росії. І поки колаборанти від фейкової влади вишукують способи узаконити незаконно, на вулицях тимчасово окупованого Херсону з'являються українські прапори, як свідчення того, що населення не сприймає нав'язані ворогам символи, владу, спосіб життя. Вибуховою хвилею від російської ракети пошкоджено Воронцовський палац в Одесі. Міський голова уточнив, що у пам'ятці початку 19 століття вибито шибки, постраждали елементи ліпнини та покрівля. Геннадій Труханов звернувся по допомогу до ЮНЕСКО. Влада Одеси працює над підготовкою документів для включення усієї центральної частини міста до переліку світової спадщини. Я хочу еще раз сегодня обратиться к мировому сообществу, к международной организации ЮНЕСКО о внеочередном рассмотрении вопроса и принятии нас, Одессы, во всемирный список ЮНЕСКО. Это нам необходимо для того, чтобы сохранить наше культурное наследие не только для города Одессы, но и для всего мира. 13 іноземним журналістам, які обслуговували рашистів, заборонили в'їзд до України. Заблоковано більше 100 тисяч фейкових акаунтів російських ботоферм та інші канали дезінформації. Про таке повідомили у Службі безпеки України. Також викрито розгалуджену агентурну мережу спецслужб РФ, якою керували з окупованого Криму. Група складалася із псевдожурналістів і самопроголошених експертів, які за російські гроші працювали під виглядом інтернет-видання. Через свої публікації пропагандисти нав'язували прокремлівські погляди на події в Україні. Маніпулятивні матеріали подавали у вигляді нібито аналітичних оглядів та інтерв'ю з так званими лідерами думок. Найбільшу активність розвивали напередодні офіційних міждержавних зустрічей, щоб дискредитувати Україну на міжнародній арені.
Встановлено, що діяльність мережі координував з Криму головний редактор, який позиціонував себе як політолог та експерт з енергетичних питань. Сам він неодноразово поширював кремлівський контент через популярні телеграм-канали. Наразі зловмисник переховується на тимчасово окупованій території, але слідчі СБУ заочно повідомили йому про підозру у вчиненні злочинів. Викрали у досвіта з власної оселі нібито на розмову, а відпустили лише за 5 годин. З села Широке біля Севастополя у невідомому напрямку вивозили кримського татарина Назіма Мурада Сілова. У Кримській Солідарності повідомили, що до оселі чоловіка приїхали 2 мікроавтобусами. Всередину силовики не заходили. Родичі Назіма Мурада Сілова повідомили, що його допитували в якості свідка. Щоправда, невідомо в якій справі. Братові Назіма Ніязі вручили повістку на допит, на який він має прибути цієї п'ятниці. Севастопольця покарали за ляпас КДБшнику, який маркував своє авто російською свастикою Z. 36-річного чоловіка окупанти затримали ще на початку березня. Перед тим він побачив припарковане авто з наліпкою Z і зайшов до крамниці, щоб знайти власника. Ним виявився 69-річний ветеран КДБ ФСБ. Обурений хлопець, судячи з запису, зробив зауваження за символ рашизму, дав ляпаса і штовхнув власника автівки. Окупаційні слідчі встановили, що прочуханки КДБшник дістав за мотивами політичної ненависті та ворожнечі. Присуд окупантів – 200 годин обов'язкових робіт та компенсація у 140 тисяч рублів. Єдиного виправданого у справі Хізбут Тахрір політв'язня Ернеса Аметова повторно заарештували у залі окупаційного суду. Про це повідомили у Кримській Солідарності. Ернес Аметов був фігурантом так званої другої бахчисарайської справи Хізбут Тахрір. Уперше Аметов був заарештований у жовтні 2017 року разом із 7 іншими кримськими татарами і 3 роки утримувався в російському СІЗО. Восени 2020 року його виправдали та звільнили у залі окупаційного суду через відсутність доказів. Це був перший подібний випадок у так званих справах Хізбут Тахрір. Проте у березні цього року апеляційний суд переглянув рішення та надіслав справу на новий розгляд до Південного окружного військового суду Росії. Окупанти знову ж таки звинувачують Аметова у причетності до тероризму та спроби захоплення влади в Росії. За самовідданий захист України та вірність народові старшого лейтенанта Меджита Абдулгафарова нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня. Такий указ підписав президент України Володимир Зеленський. У 2014 році на початку окупації Меджит Абдулгафаров закінчив школу у Бахчисарайському районі. Згодом поступив до Одеського військового вишу, а потім ніс службу на сході України. З першого дня повномасштабної агресії Меджит боронить Україну в найгарячіших точках. А після неодмінного звільнення рідного Криму від російських окупантів мріє прогулятися Бахчисараєм.